На столику стояв рожевий ящик з матовим склом, подарунок Стелли. Члени штабу розмістилися навколо телевізора, і Страшило вимовив магічні слова. «Бірелья, турелья, буридакль, фуридакль, край неба світає, трава зеленіє, ящик, ящик, будь добренький, покажи нам чаклунку, що летить на килимі». І тієї ж миті чарівний екран засвітився, і на фоні неба стало видно розпластаний в повітрі килим і чаклунку, що сиділа на ньому. Від такого видовища всім членам штабу і самому Страшилові стало якось незатишно. Надто вже зловісний вигляд мала чаклунка в довгій синій мантії, з лютим червоним обличчям, з копицею чорного волосся на голові. Біля ніг Арахни зібгалася маленька фігурка, в якій Страшило та його друзі впізнали Руфа Білана. «Гляди, цей зрадник уже тут!» – здивувався Фарамант. «Як це він устиг знюхатися з чаклункою?» «Дрантя до дрантя липне!» – сердито пояснила ворона. «Я ні трохи не здивуюся, коли десь поблизу з'явиться і цей невгамовний чистолюбний Урфін Джус. Він того ж поля ягода». Стражило відразу зацікавився. «А й справді поглянемо, де цей фрукт? Завжди корисно спостерігати за ворогом. Я і так винуватий у тім, що дуже рідко користувався подарунком Стелли». І він звернувся до телевізора. «Ящику, ящику, будь добренький, покажи нам Урфіна Джуса, де б він не був». І раптом на екрані з'явилася чудова галявина із затишною хатиною і деякими прибудовами на задньому плані, а попереду, біля городньої грядки, стояв на колінах Урфін і полов огірки. Поряд примостився Гоамоко. Страшило та його друзі почали їхню розмову. «Так-таки ні за що», – закінчив почату, мабуть, раніше фразу Пугач. «Ні за що», – підтвердив Урфін. «Вона мені і так, а я все товчу одне, я вам у цій чорній справі не помічник». «Так і сказав, хазяїне». «Так і сказав». «А вона?» Затупала ногами, закричала так, що аж печера задвихтіла. Я думав, обвалиться. «Я, – кричить могутня чарівниця, – я, – кричить тебе одним пальцем, – розчавлю, як муху, якщо не підеш до мене на службу. А ти? А я знову, давіть, я проти своїх не піду, досить я вже їм накапустив. А вона? А вона як підніме наді мною кулачище». Страшило та його друзі призиралися з подивом і радістю. Он, значить, яким став цей Урфін, котрий двічі захоплював владу над чарівною країною. Звичайно, слухачі не знали, що, розповідаючи про розмову з Арахною, колишній король дещо перебільшив погрози злої феї. Але в головному він казав правду. Якби він піддався умовлянням чаклунки, то тепер сидів би на літаючому килимі поруч з Арахною, а він вирощує огірки в своєму далекому володінні. Розмова між Урфіном і Пугачем перейшла на інше. Та Страшило було досить того, що він почув. Урфін їм не ворог, а союзник. І не виключено, що він прийде на допомогу людям. Страшило вимкнув телевізор.
Тепер він та його штаб знали, з ким їм доведеться мати справу. Вони не дуже злякалися. Їм доводилося захищати Смарагдове місто від сотень дуболомів Урхіна, від цілої армії маранів. А тут тільки один ворог. Правда, величезний і сильний, але все ж один. Адже Руфа Білана до уваги брати не варто. До прибуття Арахни залишалася ще ціла доба, і городяни взялися за оборонні роботи. Від птахів військові керівники міста вже знали, що чарівниця понівечила цілий фруктовий гай. Це означає, що вона була голодна. Треба позбавити її провіанту. Всі навколишні ферми спустіли. Частину худоби переправили в місто, а частину заховали в такій нетрі, що його не знайшов би найвправніший сищик. На міських мурах знову з'явилися котли з водою, і під ними запалав хмиз. За кам'яними зубцями ховалися стрільці з луками і арбалетами, а Дін Гіор, закинувши бороду за спину, налагоджував катапульти, з допомогою яких можна було кидати величезні каменюки. Арахна наближалася до Смарагдового острова, не підозрюючи, що за кожним її порухом стежить черговий біля чарівного ящика. І навіть її розмови з Руфом Біленом подивимося, що осміляться тоді чинити мені опір його піддані. Руф Білан дуже сумнівався, що у Смарагдовому місті невідомо про наближення чародійки. Та свої сумніви він завбачливо тримав при собі. А Фарамант, котрий чергував біля телевізора, прямо корчився за сміху, уявляючи собі, як величезна Арахна намагається протиснутися крізь двері палацу, що розраховані на звичайних людей. Так проводжала її Кагікар, а в цей час на міському мурі щасливі городяни гойдали страшила Фараманта і фельдмаршала Діна Гіора, що заплутався у своїй розкішній бороді. «Мені хоча б полк таких хоробрих бійців!» – вона півзуті прошептала Арахна. «Я завоювала б з ними увесь материк!» Випадок з килимом. Килим ніс чарівницю до країни підземних рудокопів, а вона розмірковувала: у першій сутичці з людьми я обійшлася синцями на чолі під борідді. В другій мене поранило в груди якесь ревуче чудовисько, і я залишилася без взуття. У третій мені мало не пробили голову, і я могла втопитися. Що далі, то гірше. Що чекає мене іще? А раптом мені загрожує загибель, як напророчив це король Невдаха? Чи не завернути до печери і спокійно доживати віку повелителькою моїх вірних гномів? Але ні, я повинна випробувати свою долю до кінця.
Упертість і злість гнали Арахну до нових, можливо, ще небезпечніших пригод. Вибравши в лісі зручну галявину, чаклунка викрутила мокрий одяг, підсушила його на багатті і, перевертаючись, пролежала цілу ніч на жорсткій землі. Тремтячи зі страху, Рогу Білан усе ще перебував при ній. Він уже і не радий був, що зв'язався з Арахною. Очевидно, служачи їй, не заробиш багатства і почесті. Швидше всього тебе повісять на шибениці. Але коли Білан на світанку спробував утекти, Арахна прокинулася і так цикнула на нього, що у зрадника відняло руки-ноги. «Коли ще раз побачу таке, – гримнула фея, – смерть тобі!» Опівдні з'явилося поселення підземних рудокопів. Звичайно, там вже знали про агресивні наміри Арахни і підготувалися до прийому незваної гості. Жінки, діти і старі поховалися, а чоловіки озброїлися мечами і кинджалами. Для Арахни вони були не страшніші від зубочистки, але рудокопи приготували дещо інше. Село кільцем оточили шестилапі. Звичайно, ці звірі з ростом ледь сягали колін чарівниці, але якщо їхня люта зграя накинуться з усібіч на Арахну, їй буде не переливки від їхніх могутніх іклів і гострих кігтів. «Мабуть, я не буду надто вимогливою і задовольнюся званням володарки підземних рудокопів. Навіть не вимагатиму, щоб вони платили мені данину», – сказала фея Біланові. Отже, її претензії після кількох відчутних поразок стали значно скромнішими. Килим Самоліт за наказом хазяйки описував коло за колом над селом, а чаклунка намагалася розгледіти, які ж бо засоби боротьби мають рудокопи. І коли вона пролітала над пальмовим гаєм, звідти раптом виринула луската голова величиною з бочку, класнула зубастою пащею і вчепилася за край килима. Цей напад був настільки несподіваним, що килим нахилився, і Арахна ледь не втратила рівноваги. Переляканий Рогу Білан покотився по килиму і звалився б на землю, якби чаклунка не встигла вхопити його величезною ручищею. Почалася боротьба. Арахна, напружуючи всю силу волі, наказувала килиму підніматися вгору, а дракон Ойхо перто тягнув його до себе. Оскільки сили в крилатого звіра було достатньо, то килим почав знижуватися. Величезна лапа дракона вже тяглася до нього, але в цей момент стара тканина не витримала, і великий шмат з тріском відірвався. Голова Ойхо пірнула в хащу зі здобиччю, а килим, якось незграбно гойдаючись, поніс свою хазяйку вгору. Один раз він навіть злітав на ньому в гості до свого друга Према Кокуса, правителя країни Жуванів. Коли сутичка з Ойхо закінчилася, Арахна сердито крикнула:
«Ні, з мене досить!» «Я бачу, що Орфін Джус мав рацію. Народи не хочуть втрачати свободи. Килиме, додому, до печери!» Але тут подав свій голос рух Біла. «Милостива пані, ми ще не побували в Жуванів. На що завгодно б'юся об заклад, вони підкоряться вам за однієї вашої появи в їхній країні. Це найнесміливіші і наймиролюбніші люди у світі. Вони страшно бояться будь-якої зброї. Навіть вигляд кухонного ножа викликає в них трепет. Политимо до Жуванів, пані». «Гаразд. Я послухаюся тебе востаннє», – похмуро погодилася Чаклунка. «Неси мене до Жуванів, Килиме». Так, жувани були найсміливі і миролюбні люди, і, звичайно, вони ніколи не насмілилися б вступити в боротьбу з могутньою чародійкою. Але вони знайшли інший засіб вберегтися від нашестя Арахни. Заздалегідь попереджені пташиним телеграфом про незабарну появу Чаклунки, вони поховалися в нетрях і хащах, яких так багато було в їхній країні. Ще рік тому, готуючись до нападу маранів, вони вирили в лісові хащі просторі землянки і тепер забилися туди зі своїми сім'ями і домашньою худобою. Коли Килим Самоліт, ледве зберігаючи рівновагу і постійно хиляючись на бік, приніс Арахну в голубу країну, чародійка та її слуга даремно обнишпурювали веселі привітні сільця Жуванів. Всюди було порожньо. Лють Чаклунки не мала меж. Знайшовши в одній хижі покутого кота, вона схопила нещасну тварину за хвоста і так шваркнула його об дерево, що від кота нічого не залишилось. «Так би вчинити з тобою, клятий брехуне!» – просичала вона, злобно дивлячись на принишклого від страху Руфа Білана. «Жителі чарівної країни з радістю підкоряться такі могутні повелительці, як ви!» – перекривила вона зрадника. «Де ж ця радість? Де вона, скажи мені?» «Я щось її не помітила», – знущально допитувала Арахна, тремтячого від жаху маленького чоловічка. Унизу повільно пропливали, оповиті туманом, поля і ліси. Важкі дні для чарівної країни. Жовтий туман. Пошкоджений літаючий килим якось досяг до печери. Побачивши гномів, які збіглися її зустрічати, Арахна нетерпляче прокричала: «Обідати! Биків смажте, швидше та побільше!» На трьох вогнищах смажилися бики, і один за одним щезали у величезні пащі Арахни. Гноми-кухарі вже валилися з ніг від утоми, коли Чаклунка нарешті відірвалася від столу. «Тепер спати», – пробурмотіла вона. Та перш ніж укластися на ложі, Арахна звеліла гномам пошити їй нові черевики. Літописцеві Кастальйо хотілося дізнатися, як його хазяйка опинилася без черевиків. Але він не насмілився запитати про це. Його цікавість задовольнив рух Білан. Балакучий запроданець не зміг утриматися від спокуси вибовкнути літописцеві історію сумних пригод Арахни.
Касталєв писав розповідь Білана до чергового тому літопису, і ці події стали відомі нам. Ледве дійшовши до ложа, чарівниця заснула мертвим сном. 3 тижні підряд спала Арахна, і гноми вже вирішили, що на неї знову напав багаторічний сон. Але порушити її наказ маленькі чоловічки не насмілилися і пошили своїй хазяйці нові черевики. Нелегка була ця робота. На виконання замовляння пішло майже 100 бичачих шкур, і добре ще, що така кількість знайшлася в коморах запасливого народу. Знявши мірку з ніг сплячої чаклунки, 30 шивців взялися кроїти і шити на лужку перед печерою, а 10 підмайстрів готувати дратву. З підошвами шивці впоралися досить легко, а з боками і верхом намучилися вдосталь. Довелося підставляти драбини. На пошиття черевиків шивці витратили 417 клубків дратви, вгамувавши голод, фея розляглася на сонечку і почала роздумувати, як помститися людям. «Припустимо, я влаштую їм невеличкий землетрус», – гадала Арахна. «Ні, мабуть, не вийде. Я долину Маранів навіть не змогла як слід труснути, а на всю чарівну країну сил у мене забракне». Можливо, сирану на них наслати? До мого сну це чародійство мені вдавалося непогано. Сирана з'їсть урожай на полях, траву на луках, плоди у фруктових гаях. А далі що? Худоба фермерів здохне без кормів, і я нічого з них не зможу брати. Ні, це не годиться, наказала сама собі Арахна. Що я маю в запасі? Ага, повінь. Ось чим я їх дістану. Як зарядить злива тижнів на 3, то вийдуть річки з берегів, та доведеться людям рятуватися від потопу на дахах, ось тоді вони заволають. Помовчавши, чаклунка вела далі. Волати то заволають, але мені якась з цього користь. Адже вони не повірять, що все це влаштувала я. Скажуть, природа, піди доведи. Арахна довго лежала в роздумах, потім раптом підстрибнула від радості і згадала. Жовтий туман. Ось коли ви затанцюєте, голубчики, жовтий туман. Я пам'ятаю, як моя мати Карена зламала гордих тауреків, напустивши на їхній край жовтий туман. Вони тільки 2 тижні витримали, а потім прийшли повинитися. Чим годиться жовтий туман, розмірковувала далі Арахна. Я можу його викликати, можу й зняти в будь-який момент, значить усі зрозуміють, що це моє чаклунство. І головне, його ніколи не було в чарівній країні. І це буде щось страшне для людей і для звірів. Чарівниця подалася до печери і, вигнавши з неї гномів, аби вони не підгледіли, дістала з потайної ниші книгу заклинань. Незважаючи на минулі тисячоліття, книга написана на пергаменті, добре збереглася.
Арахна погортала її, знайшла потрібну сторінку. «Так ось», – звернулася вона до книги, – «попереджаю, мій наказ мусить сповнитися, коли я скажу раз, два, три. Але запам'ятай попередньо, жовтий туман не повинен проникати у володіння Вілліни і Стелли. Я не хочу зв'язуватися з цими гордячками. Хто знає, які чари мають вони в запасі і чим вони можуть мені відплатити? Друге, жовтий туман не повинен розлягатися над околицями моєї печери, над моїми полями і фруктовими гаями, над луками, де пасуться мої отари. А тепер слухай. Обурру, корубурру, тандарра, андабарра, фарадон, гарабадон, шабарра, шарабарра. З'явись, жовтий тумане, над чарівною країною. Раз, два, три. І щойно вилетіли останні слова з вуст чаклунки, як тієї ж миті дивний жовтий туман обволік усю чарівну країну, крім володінь трьох фей – Вілліни, Стелли і Арахни. Туман цей був не дуже густий, і крізь нього проглядало сонце, але воно здавалося великим багряним колом, наче перед заходом. І на нього можна було дивитися скільки завгодно, не боючись осліпнути. Начебто поява жовтого туману не була вже таким великим лихом для чарівної країни. Але зачекайте. У ході наступної правдивої оповіді ви ще дізнаєтесь про його шкідливі наслідки. Почнемо з того, що чарівний телевізор у палаці страшило перестав працювати. Правитель Смарагдового острова та його друзі невсипущо стежили за всіма діями Арахни. Вони бачили, як винахідливий дракон відшматував від килима самольота цілий ріжок, і як після цього килим ледь-ледь теліпався в повітрі. Вони зі сміхом спостерігали, як рух Білан нишпорив по селах, покинутих жуванами, в пошуках їстівного, і кожен раз повертався до своєї повелительки з пісною пикою. Розправа чаклунки з бідним котом викликала встрашувати його друзів обурення, а потворний бенкет Арахни змусив реготати до кольки. «Оце апетит!» – вигукували далекі глядачі, спостерігаючи, як бик з биком переправлялися з обіднього столу Арахни в її бездонне черево. Та ось щоденним спостереженням настав кінець. У чарівному склі виднілася тільки каламутна рухлива пелена. Контроль за діями ворога віднині було втрачено. І що далі надумає робити Арахна, ніхто не міг передбачити. Посол Арахни. Видимість у жовтому тумані зменшилася надзвичайно. Предмети, які знаходилися за півсотні кроків, ще сяк так можна було розрізнити, а все, що було далі, щезало в каламутній імлі, і це діяло пригнічуюче.
Світ кожної людини став нікчемно малим. Які події відбувалися за межами цього крихітного світу, люди здогадувалися тільки із звуків, але і звуки спотворювалися в тумані. Людський голос можна було переплутати з карканням ворони, а стукіт кінських копит перетворювався в барабанний бій. Дивним і незвичним здавалося людям усе, що їх оточувало. Вони вважали жовтий туман стихійним явищем, не підозрюючи, що це витівки чаклунки Арахни, сподіваючись, що лихо ось-ось минеться. Про те, що дихати жовтим туманом шкідливо, жителі чарівної країни дізналися не зразу. Через кілька днів, коли люди потроху пристосувалися до незвичайної обстановки, вони раптом стали покашлювати. Виявилося, що найдрібніші частинки туману, проникаючи в легені, подразнюють їх, і з кожним днем це подразнення посилювалося. Звуки кашлю наповнювали всю чарівну країну. Кашляли люди, кашляли олені, лосі, ведмеді в лісі, кашляли білки на деревах, кашляли птахи, а під час польоту вони аж захлиналися кашлем. Одного такого лихого дня до парома, який перевозив подорожніх до Смарагдового міста, підійшов кругленький рум'яненький чоловічок. У нього був прекрасний настрій. Посміючись, він попросив перевізників дуболомів переправити його через ріву. Ті, звичайно, взялися за діло. Поки вони перетягували паром по канату, подорожній заговорив з ними. «Ну, як ви себе почуваєте, братці, за такої прекрасної погоди?» «А що нам станеться?» – відповів перевізник Арум. «Це людям погано, а нам хоч би що». І справді, дуболоми на жовтий туман не зважали, вони ж бо не дихають. З усіх жителів чарівної країни тільки дуболоми та дерев'яні кур'єри, словом, істоти, оживлені чудесним порошком Урфіна Джуса, почували себе як завжди. І, звісно, жовтий туман не пошкодив страшилі і залізному дроворубові, адже у них теж не було легенів. Паром причалив до берега, і подорожній тричі подзвонив у дзвін над брамою. Відкрилося віконце, і звідти виглянув фармант. Вартовий брами за будь-яких обставин не покидав свого поста. Впізнавши відвідувача, фармант здивовано вигукнув: «Руфе Білане, чого ти прибув до нашого міста?» Мову фарманта перервав задушливий кашель. Білан спокійно відповів вартовому брами: «Я прибув сюди в дуже важливій справі і прошу провести мене до його величності, правителя Смарагдового острова». «Ну що ж, ходімо», – пробурчав фарамант. «Я проведу тебе до страшила мудрого, але тільки спочатку надінь зелені окуляри». «Ви все ще носите зелені окуляри? Але ж і без них у цій каші нічого не видно». «Закон є закон, особливо, коли він установлений великим Гудвіном», – суворо сказав фарамант. Незважаючи на заперечення Білана, вартовий брами надів йому зелені окуляри і замкнув їх ззаду на маленький замочок. Видимість зразу скоротилася до 3-4 кроків, і Білану здалося, що він опинився серед темної ночі. Він йшов за своїм провідником майже навмання, і йому допомагало не збитися з потрібного напряму тільки те, що він народився і виріс у Смарагдовому місті.
«Як про тебе доповісти страшилі мудрому?» – непривітно запитав Фарамант, коли вони прийшли в палац. Рогбілан, узявшись в боки, відповів: «Я – посол її милості, могутньої чарівниці Арахни». «Ага, тієї самої особи, котрі ми телющили каменем по тім'ю», – ущипливо додав Фарамант. «Нічого ви дорого заплатите за цей камінь», – мовив Рогбілан. Ці слова здалися «З яким повідомленням ти до нас з'явився?» – запитав Страшило. «З дуже важливим», – зухвало відповів посол. «Хай буде вам відомо, що жовтий туман, від котрого всі ви, як я бачу, сильно страждаєте, наслала на чарівну країну моя повелителька Арахна з метою примусити її народи до покори». Заяву Білина було сприйнято з недовірою. «Чим ти можеш це довести?» – поцікавився Дін Гіор, кашлюючи. «Чим? Якщо я дам слово честі, ви, звичайно, не повірите». Члени штабу розсміялися, закашлявшись. «Слово честі за проданця? Клянуся троном великого Гудвіна, це найнахабніша заява, яку я коли-небудь чув», – скрикнув Фарамант. «Я так і знав», – не ображаючи, сказав Білан. «Але погляньте на мій квітучий вигляд. Зверніть увагу, що я не кашлюю, як усі ви. Чим ви це поясните?» «Мабуть, ти відсиджувався в якомусь сховищі, куди не проникає жовтий туман», – зробив припущення Дін Гіор, любовно погладжуючи бороду, про яку він не забував дбати навіть за таких важких обставин. «На цей раз ти вгадав», – погодився Білан. «Але це сховище дуже просторе. Це володіння феї Арахни, над якими зовсім немає туману». Члени штабу недовірливо мовчали. Посол поблажливо зауважив: «Я розумію, що і цей доказ ви вважаєте недостовірним. Що ж, я маю на поготові вагоміший і абсолютно переконливий. Мені здається, зараз за кілька хвилин полудень», – запитав він. «Сонячний годинник не працює, оскільки сонце не дає тіні», – відповів Фарамант. «Але ти не помиляєшся, незабаром справді настане полудень». «Так ось, ваша величність, і всі ви, панове, тут присутні», – урочисто заявив Рогбілан. «Рівно о півдні фея Арахна зніме жовтий туман, і ви знову побачите яскраве сонце і блакитне небо. І це буде тривати рівно 5 хвилин. Цього достатньо, щоб довести мою правоту. А потім я викладу вам умови, на яких пані Арахна звільнить вас від жовтого туману назавжди». Попливли хвилини втомливого чекання. І раптом сліпуче світло залило тронну залу. З незвички воно здалося настільки яскравим, що Дін Гіор і Каг Гехар мимоволі замружилися. Тільки намальовані очі Страшила могли витримати безболісно таку різку зміну освітлення.
а інші були в зелених окулярах. Усе чарівно перетворилося довкола. Засяяло безліч смарагдів на стінах і стелі, на спинці трону. І тепер справді важко було витримати цей незвичайний блиск без зелених окулярів. Не встигли члени штабу оговтатися від подиву, як Страшило, що не розгубився, кинувся до телевізора, зробив знак Фарамантові. Вартовий брами зрозумів і швидко вивів посла за двері. Не можна було ворогові видавати таємницю чудесного ящика. Страшило, протираючи запотіле скло телевізора, похопцем пробурмотів заповітні слова. Він просив ящик показати йому чарівницю Арахну, і він її побачив. Чаклунка стояла біля входу до печери з магічною книгою в руках. Очевидно, вона щойно прочитала заклинання, яке знімає туман. Вона мала урочистий вигляд. Біля ніг Арахни метушилися гноми, а десь збоку сушився на майданчику літаючий килим. Так віднині не залишалося жодних сумнівів. Жовтий туман був справою рук Арахни, і це вразило присутніх у залі, як несподіваний удар грому. З екрана долинули слова чаклунки: «Кастальйо, глянь на сонячний годинник. Минуло 5 хвилин?» «Час сплив, пані», – була відповідь. І раптом, немов темна пелена, виринула перед очима Страшила, Діна Гіора і решти. І це вплинуло на них так гнітюче, що вони ледь стримали болісний скрик. «Ви тепер бачите, яка могутність моєї хазяйки?» – самодоволено сказав Рух Білан, якого ввели до зали. «Вона розпоряджається навіть сонячним світлом. Я вже не кажу про те, що жовтий туман отруйний. Гадаю, ви в цьому самі переконалися. І тепер маєте вибір. Або ви Правда, солом'яній людині не загрожувала загибель від задухи, але що він робитиме, коли його підданими залишаться тільки дуболоми? Ні, тоді він знайде собі швидку смерть на вогнищі. Рух Білан знову заговорив. «Повелителька Арахна не вимагає негайної відповіді. Вона дає вам 3 доби на роздуми. Протягом цього часу ви мусите прийняти рішення і повідомити його мені». Фарамант вивів Руха Біла на заміську браму і зняв з нього зелені окуляри. Все посвітліло перед очима посла, і він поблажливо посміхнувся. «Ото диваки самі собі нав'язали тягар». Переправившись через канаву, Білан пішов до найближчого гаю і став чекати, коли за ним прилетить Арахна. Літаючий килим був перекроєний так, що знову дістав правильну чотирикутну форму. Площа його стала меншою, зате він тепер не гойдався в повітрі і не втрачав рівноваги. Відкриття докторів Бориля і Робиля. Термін, який дала Арахна для роздумів, спливав.
закінчилася третя доба, і до полудня мав прийти по відповідь рух Білон. Жовтий туман, як і раніше, опливав країну, і напади кашлю дедалі жорстокіше мучили людей, звірів і птахів. У палаці Страшила ішли безперервні наради, де були присутні всі бажаючі. У нарадах брали участь Премкокус і Ружеро. Через кілька днів після появи жовтого туману стривожений Ружеро осідлав маленького килима самольота і наказав вести себе до резиденції Премкокуса, правителя жуванів. І це було дуже добре, що чарівний килим сам знаходив шлях до заданого пункту навіть за непроглядної ночі, інакше Ружеро, звичайно, збився б з дороги в жовтій млі. Порадившись, два приятелі вирішили піти до Страшила Мудрого, найрозумнішого чоловіка в чарівній країні, котрий дістав мозок від самого Гудвіна, великого і жахливого. Килим не був розрахований на двох людей, але, піднатужившись, все ж дотяг Ружеро і Кокуса до Смарагдового міста. Тепер і вони разом з усіма ламали голову над тим, як вийти з трагічного становища, в яке їх поставила Арахна. Поступитись їй, стати рабами на кілька віків, або відповісти гордою відмовою і згубити весь народ і насамперед невинних дітей, які найтяжче потерпають від отруєного повітря. Фарамант пропонував перекинутись, що вони погоджуються з вимогою чаклунки і дістати таким чином перепочинок, а після шукати засіб боротьби з Арахною. Інші вважали, що злу фею не так просто обдурити. Вона зажадає заложників, і якщо народ повстане, заложники загинуть. Під час найжаркішої суперечки двері тронної зали несподівано розчинились, і до неї вбігли Бориль і Робиль. Читачі, ймовірно, пам'ятають кругленького веселого Бориля і довгов'язого щуплого Робиля, двох лікарів з країни підземних рудокопів. Ці друзі-суперники завжди сперечалися, завжди висміювали один одного, але не могли прожити жодного дня, щоб не зустрітись. Бориль і Робиль виглядали дивно. З ніздрів у них стирчала вата, а роти були закладені великим листям дерев, що трималися на зав'язках. Лікарі збуджено і швидко бурмотіли щось незрозуміле. Говорити їм заважали листки. Тоді Бориль сердито зірвав зав'язку і вийняв листя з рота. «Відкриття! Велике відкриття!» – заволав він. «Ми знайшли засіб боротьби з жовтим туманом!» – підхопив Робиль, теж звільнившись від листка. Йому нестерпною була думка, що його друг сам розкаже про все. Лікарі, хвилюючись і прибиваючи один одного, розповіли таке. Після того, як, рятуючись від жовтого туману, рудокопи з сім'ями пішли в підземелля, захопивши з собою і жуванів, на печеру не поширювалося в чаклунство Арахни. Бориль і Робиль залишилися в селищі самі. З їхнього боку це було справжнім героїзмом, бо кашляли вони не менше за інших. Але два лікарі не думали про себе, коли зазнавали тривалого впливу отруєного повітря. Вони шукали засіб боротьби з ним. Спочатку вони переконалися в тому, що коли дихати крізь марлю, змочену водою, то жовтий туман не так згубно діє на легені, і кашель пом'якшується. Добрий засіб, безперечно, але де дістати стільки марлі, щоб забезпечити нею всіх жителів чарівної країни, і дітей, і дорослих?
А крім того, треба ще подумати і про тварин, і про птахів. І лікарі вирішили, що допомогти повинна природа. Невже в наших лісах не знайдеться дерев з таким пористим листям, яке пропускало б чисте повітря і затримувало шкідливі частинки туману? Думали Бориль і Робиль. Вони пройшли лісами і гаями десятки миль, оглянули сотні різних порід дерев. Щільні шкіряні листки або відкидали одразу, без дослідження, ясно, що вони затримують не тільки туман, а й саме повітря. Зате листя з дрібними дірочками, порами, лікарі розглядали і перевіряли особливо ретельно. І нарешті їхні пошуки увінчалися успіхом. Листя з дерева Рафалоо виявилося таким, що краще не придумаєш. Їхні пори затримували отруйні краплинки, а чисте повітря проходило вільно. І листя Рафалоо мало достатню міцність, щоб прикріпляти до них зав'язки. Правда, час від часу з листя доведеться змивати налиплі на них краплинки туману, але це не вимагатиме великої праці. Остаточно впевнившись у незвичайній цінності свого відкриття, зраділі Робиль і Бориль поспішили до Смарагдового міста. «Ми всю дорогу дихали крізь листя Рафалоо», – навперегми доповідали лікарі, – «і кашель у нас – майже щез». Цю заяву зустріли захопленими аплодисментами. «Треба негайно спорядити експедицію до Голубої країни за листям Рафалоо», розпорядився Страшило. «Не турбуйтесь, ваше величносте», відгукнувся Бориль. «У нас у селищі працювали на будівництві дамби 5 дуболомів, і вони за нашим наказом принесли сюди 10 величезних мішків з дорогоцінним листям. Вистачить на всю країну». Правитель Смарагдового острова підійшов до стіної шафки, відкрив її, дістав 2 ордени і мовчки прикріпив до піджаків зашарілих від радості лікарів. Зараз у цій залі відкриється тимчасовий консультаційний пункт, сказав Страшило. Негайно зібрати всіх міських лікарів, медичних сестер, сиділок, санітарів, звелів він Фарамантові. А ви, панове, проінструктуєте їх, як користуватися листям Рафаело, і вони навчать народ. «Консультаційний пункт, проінструктуєте, які важкі слова!» – з великою повагою прошепотіла ворона. «І подумати лише, що це я порадила Страшило роздобути мозок, аж самій не віриться». Страшило почув похвалу «как гекар», і голова його почала розбухати від гордості. З неї полізли голки й шпильки. Цей момент до зали увійшов Руф Білан. Помічник Фарманта, який чергував біля воріт, пропустив Білана в місто без зелених окулярів. Помітивши в залі пожвавлення, посол Арахни заговорив. «Судячи з ваших радісних облич, панство, я гадаю, що передам чаклунці Арахні розсудливу відповідь. Очевидно, ви згідні підкоритись їй?» Страшило, не поспішаючи, підійшов до трону, важко сівся на нього і суворо відрізав. «Наші радісні обличчя означають, що ми зневажаємо погрози твоєї хазяйки і категорично відкидаємо її владу. Знай, запроданцю, що ми знайшли!» Глянув на Ружера, котрий застережливо підніс пальця до губ. Страшило спритно викрутився,
Ми знайшли належну, гідну відповідь на її нахабні претензії. Ми відповідаємо відмовою. З цим можеш повернутися до чародійки. Рог Білан покинув палац з розгубленим виглядом, а Рушера сказав правителю. Ви мало не видали ворогові найважливішу таємницю. Так, визнаю, я ледве не проговорився через свою гарячковість. І хто знає, які б заходи вжила чаклунка, коли б я вибовкнув про наш секрет Руфу Білану. Але коли вже зайшло про цього заправленця, скажіть, шановний Ружеро, чому ваші рудокопи не перевиховали Білана після його пробудження? Ружеро відповів. З донесення чергового по печері я знаю, як усе трапилося. Коли Рух Білан прокинувся, його перевиховання пішло звичайним шляхом. Однак воно тривало лише 2 дні, а потім Білан щез. У хатинці, де він жив, знайшли недоїдені ласощі з горішнього світу, а поряд з його слідами на доріжці виднілися сліди чиїхось маленьких ніг. «Усе зрозуміло», – сказав Страшило. «Його забрали посланці Арахни, а чаклунка виховала Білана по-своєму. Дуже шкода, що так сталося, але тепер цього не виправиш». Тим часом у залі почали сходитися запрошені до палацу медичні працівники і лікарі, сестри, санітари. До боломи внесли мішки з листям Рафало і цілі об... «Чого ти цим цікавишся? Бачиш, лікарі принесли багато листя, але їх вистачить тільки для людей. А ми повинні подбати також про звірів і птахів. Тому експедиція, про яку я говорив, все-таки має відбутися. Але голуба країна дуже далека від нас. Може, Рафало росте десь ближче?» Ворона задумалася. «Якщо мене не зраджує пам'ять, я ласувала плодами Рафало в лісі шаблезубих тигрів. Це наполовину ближче до Смарагдового острова. Тоді я прошу тебе розпорядитися, відправ туди дуболомів, та нехай візьмуть побільше мішків». Публіка в залі почала річати, лікарі, сестри і санітари покидали палац, прихопивши з собою матеріал для рятування людей від отруйного туману. Страшило, в чиїй голові так і роїлися мудрі думки, завів розмову з Ворилем. «Дорогі лікарю, ми убезпечимо від хвороби тисячі і тисячі людей. Але що скажете про звірів і птахів? Невже ми допустимо їхню загибель?» «Аж ніяк, ваше величність», – палко вигукнув Бориль. «Але питання з ними дуже складне. Доведеться прикладати листя до їхніх ніздрів, і зав'язки тут либонь не допоможуть». «А що, коли їх приклеювати?» – невпевнено запитав Страшило. Лікар аж підстрибнув. «Ваше величність, ви подали чудову думку. Саме так, саме приклеювати. Ми будемо приклеювати шматочки листя до ніздрів тварин і птахів. Причому, скажу я вам, з птахами справа буде набагато простішою. Та ось я зараз спробую. Пані Кагикар, загляньте сюди на хвилинку».
Ворона, яка ще не встигла покинути залу, підлетіла до лікаря. Той узяв листок Рафалоо, майстерно вирізав ножицями два невеликих кружальця, дістав з похідної аптечки флакончик клею, змазав краї кружалець і вправно приліпив їх до ніздрів птаха. Кагикар не щулася, як її дзьоб прикрасився з боків двома зеленими фільтрами, які віднині затримуватимуть отруйні частинки туману. «Ну як, моя Люба? Подобається?» – розсміявся Бориль. «По-моєму, ці штучки вас прикрашають. Погляньте в дзеркало». Вправність лікаря вразила все оточення. А Кагикар відчула, що їй зразу стало легше дихати, і щиро подякувала Борилю. У місті відкрилося кілька медичних пунктів, де лікарі і сестри постачали жителів фільтрами Рафалоо, у першу чергу обслуговуючи дітей і старих. Звичайно, перед їжею і питтям у розмові ці фільтри доводилося знімати. Але їжа і пиття забирають у людини не так уж і багато часу, а розмовляти лікарі радили якомога менше. Декому з балакучих кумась це не припало до душі, але мусили змиритись. Зате здоров'я жителів стало поліпшуватися, і вони підносили до небес лікарів Бориля і Робиля. За розпорядженням Страшила, мішки з листям Рафалоо були відправлені мигунам і в долину Маранів. Страшила не забув і про Орфіна Джуса. Варто було віддячити йому за виявлену ним самовідданість і врятувати від загибелі. А Орфін, звісно, загине в своєму відлюдному місті, оскільки не знає засобу від страшного туману. Дерев'яний кур'єр Релем, який не знає втоми, не боїться отрути, день і ніч біг до кругосвітніх гір з сумкою, де був пакет з листям Рафалоо, настанова, як ним користуватися, флакончик клею для пугача. Крім цього, Фарамант на прохання Страшила написав Столяру листа, в якому запрошував його до Смарагдового міста. «Поодинці неможливо боротися з бідою», – писав вартовий Брами. «Тут серед людей ви знайдете допомогу і підтримку. А що стосується ваших провин перед мешканцями чарівної країни, то вони забуті й прощені. Ми знаємо, як благородно ви повелися під час зустрічі з Арахною, знаємо, що не пішли до неї на службу. Ви запитаєте, як ми про це дізналися, але це наша військова таємниця». Першими повернулися дуболоми, відправлені до фіолетової країни. Залізний дроворуб передав сердечну подяку за неоціненний засіб боротьби з кашлем, який відразу було впроваджено. Правда, йому самому цей засіб не став у пригоді, але від отруйних краплинок жовтого туману його залізні члени і ржавіли дуже швидко. Щоб не скрипіли, спочатку дерев'яні люди подумали, що населення долини вимерло. Але де ж тоді трупи? Старший команди Гітон не полінувався пройти кілька миль на північний схід. І ось, виринувши з туману, він раптом опинився під гарячим сонцем і ясним небом.
він досяг володінь Стелли, де не було жовтого туману. У рожевій країні Гітан виявив усе плем'я стрибунів. Вони попросили притулку у Стелли, і добра фея гостинно впустила їх з усіма їхніми скромними пожитками і домашньою худобою. Диким звірам і птахам пропуску, зрозуміло, не потрібно було. Багато маранів оселилося у балакунів, так називали підданих Стелли. А кому не вистачило місця, влаштувалися в куренях і наметах. Вожді маранів теж передали страшилі привіт і щиру вдячність. Листя Рафалої настанов, як ними користуватися, вони про всяк випадок залишили в себе. Мало що надумає підступна Арахна. Не забарився і швидконогий Релем з листом від Урфіна Джуса. Скинутий король щиросердно радів, що люди вибачили йому минуле зло, і сподівався рано чи пізно віддячити їм за виявлену великодушність. Він пожартував щодо військової таємниці, про яку писав Фарамант. Звичайно, це чарівний ящик Стелли, яким колись стукнув його по голові хлопчик з великого світу. Але нехай таємниця залишається таємницею. Щодо запропонованої гостинності, Урфін признався, йому поки що важко дивитися в очі людям, яких він колись так пригноблював, над якими так знущався. Нехай мене час, і все налагодиться, писав Урфін. А з жовтим туманом він знайшов свій спосіб боротьби. У нього на садибі є сарайчик із щільними стінами. І він замазав усі щілини, обшив двері кролячими шкурками, а туману, що наповнював приміщення, позбувся оригінальним способом. У залізній жаровні він розпалив вогнище з трісок і свіжої трави, щоб було побільше диму. Осідаючи, частинки диму захоплювали з собою краплинки туману, і повітря в приміщенні очистилося. Там, у цьому сараї, Орфін і Гуам-Моко проводять свій час, як в обложеній фортеці, покидаючи її лише на короткий час. Урфін Джус несміливо висловив надію, що знайдений ним спосіб боротьби з жовтим туманом хоч трішки допоможе жителям Смарагдового міста та інших країн. Коли Фарамант прочитав членам штабу послання Урфіна, страшило неймовірно зрадів. «Я завжди казав, що в Джуса надзвичайно розумна голова», – вигукнув правитель Смарагдового міста. «Тільки раніше він спрямовував її на погане, а тепер дивіться, яку чудову штуку вигадав. Та лише нею він багато в чому розрахується за всі ті нещастя, що нам приніс. Я вже не кажу про ту велику послугу, яку він зробив країні, не піддавшись на вмовляння Арахни. Адже коли б цей сміливий, винахідливий чоловік пішов на службу до чаклунки, вони вдвох накоїли безліч бід. Урфін не те, що тупувати боягузливий рух Білан». Того ж дня всі кімнати палацу були очищені від туману способом Урфіна Джуса, і цей спосіб був обнародований для загального використання. Та час від часу туман знову проникав до кімнат через непомітні щілини. І, звичайно, головним засобом боротьби з жовтим туманом залишалося листя Рафалоо. Їх тепер носили всі жителі Смарагдового міста та околиць. Незважаючи на відчайдушний опір Фараманта, Страшило видав указ, який дозволяв городянам зняти окуляри.
Мешканці міста сприйняли його із захопленням. Тепер вони стали бачити за півсотні кроків довкола. І вже це було полегшенням. Тільки вартовий Брами залишився в окулярах і блукав вулицями, наштовхуючись на перехожих. Для нього день був непроглядною ніччю, і все-таки впертий Фарамант не бажав порушити наказ Гудвіна. У лісах і на полях Смарагдової країни відкрилися сотні ветеринарних пунктів для звірів і птахів. Довгими чергами влаштовувалися зайці, пуми, вовки, лисиці, ведмеді, білки. У пташиних вервечках не чути було звичного веселого щебетання і дзвінких пісень. Ворони, солов'ї, ластівки, галки, малинівки стояли понуро, опустивши дзьоби до землі. В чергах дотримувався непорушний мир між усіма видами звірів. Коли якийсь хижак намагався образити слабшого, йому давали добрячого прочухана і ставили на чолі клеймо фарбою, що не змивається.